Відмовився отримувати бойову повістку, отримав кримінальну справу. Кілька місяців судили жителя Любешівщини. У грудні минулого року йому оголосили вирок і іспитовий срок. Але кілька днів тому волинянин вирішив піти у Збройні сили. Жителя села В'язівне, що на Любешівщині, військово-лікарська комісія визнала придатним до служби у лавах Збройних сил України. Але отримувати бойову повістку чоловік відмовився. Мовляв, його дружина нещодавно народила дитину, брат вже служить в ЗСУ, а мама залишається вдома сама. Чоловіка визнали винним в ухиленні від призову. Місцевий суд дав йому рік іспитового строку, але прокурори подали апеляцію. Сам волинянин свою вину визнав повністю. Здебільшого в апеляційних судах у подібних справах вироки змінюють. Замість іспитового строку за ухилення від призову дають цілком реальні терміни ув'язнення. Кілька днів тому житель Любешівщини вирішив, що таки мобілізується в армію боротися з окупантами. Що саме змінило його рішення, поки невідомо. Хотів би признати до матеріалів судової справи довідку, згідно з якою вбачається, що мій підзахисник мобілізований з 12 квітня, і відразу просив би суд відкласти апеляційний розгляд в зв'язку з тим, що має намір подавати клопотання про звільнення мого підзахисника від кримінальної відповідальності. Як ми будемо розглядати? Ну, я думаю, письмова згода буде мого підзахисника. То вам треба час, щоб отримати письмову згоду і погодити ці процесуальні моменти, зрозуміло. Наразі чоловік у тренувальному таборі для мобілізованих. Призваний на військову службу та направлений для проходження військової служби, військову частину, відповідний номер. Чи звільнять його від кримінальної відповідальності, колегія суддів ще буде вирішувати. Досі за чоловіком не було жодних кримінальних історій. Олена Лищук, Дмитро Кудик. Для новин на часі.